Добрий ранок, ми з України. Кобзарі кажуть, що кобза – лучша музика, як ліра. А лірники кажуть, що ліра. Автор цієї вистави, автор сценарію «Моя мама» Людмила Михайлівна Мамикіна, вже покійна, Царство Небесне, заслужена артистка України. Вона написала багато п'єс, крім усього. І це одна з її п'єс, з її сценарії. Вона її склала по спогадам очевидців, по різним книжкам, по різним. Ну, а я підготував відповідну музичну частину кобзарського. І про тебе, старший малосилий, ніхто й слова не промовить. Ніхто й не покаже, де ти стояв, чого стояв. І на сміх не скаже. Коли я почав займатися кобзарським мистецтвом, я багато читав про кобзарів. І видатні тогочасні наші митці, Русов, Лисенко, багато інших, які збирали це мистецтво, записували. І вони називали кобзарів і лірників народними професіоналами. Ці люди, кобзарі і лірники, вони не були оперними співаками, вони не володіли бальканти. Вони не були і віртуозами гри на музичних інструментах. Але вони брали людей чим? Саме глибиною, своєю душею, тобто драматизмом, майстерністю актора. Це, я би назвав, акторська пісня, акторський спів, акторське виконання. І позаяк в репертуарі кобзарів, лірників, величезні думи, це цілі такі епоси, саги, як зараз модно говорити, з сюжетом, з різними персонажами, з різними ситуаціями. І це все, ну, по суті, дуже такий не примітивний, а обмежений музичний супровід, остинато, квартоквінтовий хід, бурдонний звук, і йде мело-речитатив, мело-декламація. І це тільки, будучи талановитим актором, внутрішньо маючи такий дар, здібності, можна бути цікавим слухачам. Тому що, по суті, такої якоїсь яскравості музичної чи якоїсь такої виконавської немає, не було в них. А саме за рахунок акторства вони це робили. І я подумав, чому не зробити виставу про них. Ми з мамою моєю про це порадилися, подумали. Десь ми рік мама працювала над сценарієм, я працював над саме матеріалом кобзарським, лірницьким. Мама робила драматичні моменти. А потім ми репетували десь приблизно 2 місяців, здається. І народилася ця вистава. Сиві воли запрягає, та й дорогу виїжджає, та й дорогу виїжджає. Давно ж це було, багато ролей і в театрі, і в театрах, і в кіно. На телебаченні, на естраді багато роботи. Але все одно педагоги – це педагоги. Все одно ти відчуваєш себе студентом, згадуєш, як ти прогулював пари, не виконував деякі речі, то байку не переписав, не вивчив, то текст не вивчив на дипломній виставі, ну, на початку репетиції. Тобто багато-багато чого. І така, знаєте, така любов, як до батьків, до викладачів. І тому таке тремоло завжди воно існує. Здається, третій рік в цьому приміщенні, в прекрасному центрі імені Леся Курбаса. Я вдячний цьому центру, працівникам, пані Нелі, яка дозволила мені тут грати в цьому прекрасному приміщенні. Тут прекрасна атмосфера, прекрасні працівники. Ну, театральне приміщення, воно дається в знаки атмосферою. Знаєте, так би мовити, місце намолене, як говорять про церкву, так і про театр. Сцена награна, тобто тут багато було вистав, подій, репетицій, тому тут дуже комфортно і класно грати. Будемо
Добрий ранок, ми з України.